Вас вітає інформаційний портал «Золочів.нет». У селі Сновичі у храмі Святого Миколая заснований молодіжний хор. Ходімо подивимося, що виконують молоді хористи. Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах. В них моя любов, моя надія, відступає, біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха. Чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди. Молити на я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою. Розкажіть, як був створений хор у вашій парафії? Слава Ісусу Христу! Радий знову бачити Золочівнет в нашому селі Сновичі. Знаєте, створення ось цього молодіжного хору була така дійсно унікальна подія, тому що 2 роки тому по призначенню владики Макарія був призначений як настоятель цього храму. І коли служив першу святу літургію, я побачив, скільки молоді є у нашому селі. Я думаю, що, можливо, тільки вони з цікавості прийшли подивитися на нового священника, але дивлюся, що ні, що вони кожну неділю ходять до храму. І по запрошенню директора будинку культури місцевого, пані Людмили, вона запросила мене на свято української пісні. І я по будинку культури мав слово, і я побачив ось ту організацію і той талант тої молоді, як вони співають. І в мене виникла така ідея, чому би не створити в такому селі, де діти дійсно мають такий гарний талант, ось щоб молодь була залучена активно до церкви. Щоб вони навчилися співати, щось їм дати таке духовно цінне, навчити їх святу літургію. Зі страху я все це робив. Але коли я запропонував дітям ось зібратися на репетиції, то вони не просто йшли, вони бігли. І питалися, а коли знову буде наступна репетиція? І, знаєте, і за кілька тільки місяців ми вивчили святу літургію. І першу святу літургію ми співали на Святій Горі у монастирі Положення Ризи Пресвятої Богородиці. І так розпочалася наша ось така творчість молодіжного хору, якому є назва «Благовіст», саме з благословення Пресвятої Богородиці і з монастиря. І за той короткий такий час існування
два роки молодіжного хору ми не тільки святу літургію вивчили, ми навчилися співати і гласи, і прокимени, ми навчилися співати і вечірню, різні твори, пісні, колядки, пустові пісні. Ми навчилися співати акафісти до Кіпріяна, до святого мученика Прова, мощі якого зараз знаходяться тут у нашому храмі. Ну і діти не тільки духовно зростають, вони ще й зростають під покровом такої Божої Матері, покровителя нашого святителя Миколая, і в такому патріотичному настрої. Тому що кожен із них є таким маленьким волонтером для нашої армії, для наших Збройних сил України. Під за допомогою дирекції школи вчителів, каже, вже більше 20 маскувальних сіток діти сплели, ось саме ті діти, які беруть участь у молодіжному хорі «Благовіст», і ми відправили туди на фронт. Скільки зробили сух пайків, тому що ще є створений і волонтерський рух «Матусині ручки», де і старші люди беруть активну участь, і сух пайки, і енергетичні батончики, і інші певні речі тут ми виготовляємо і так само відправляємо на фронт нашим хлопцям. Ось таку певну діяльність, такому ніби здавалося простому, звичному селі, але є ось такий цінний скарб, талант, як молодь, яку потрібно розвивати. Але і це і також не є ще кінець, тому що у нас є багато ще таких певних проєктів, які ми будемо старатися реалізовувати це і в спортивному, такому в спортивних видах, де дівчата будуть займатися одним, хлопці займаються іншим, де хлопці так само беруть участь активно і в футбольних чемпіонатах, де теж їх вожу, хоч часу інколи деколи немає, але стараюся їх завжди підтримувати, бо отець як має бути то, і все йде в нас якось Богу дякувати з благословенням Божим. Добре. І славно, головне, щоб був, знаєте, мир і спокій. То найцінніше, що, напевно, кожен українець, кожен патріот України просить. І, знаєте, і ще, напевно, хотів би ще наголосити на такому, що навіть оті діти, ця молодь, вона не є байдужа до тих всіх певних викликів. Тому що вже протягом півтора року, скільки триває війна, кажуть, ця молодь є присутня кожної середи, кожної п'ятниці, неділя вечором, коли звучить молитва за наших воїнів. І так само молимося після такої молитви і коротеньку панахиду згадуємо за тих, хто поклав своє життя за батьківщину. І кожен з них приходить як сумом, щоб поспівчувати, кажу, тим родинам, які зазнали втрати. Кажу, і помолитися за тих, хто зник безвісті, за тих, хто поранений, за тих, хто захищає наш спокій, бо ми тут живемо спокій, ми не відчуваємо досі цієї війни, тільки розуміємо те, що там десь стріляють, що там десь гинуть наші хлопці, там десь захищають нашу Україну. Але з Божим благословенням ми віримо, що ми вистоїмо, тому що молитва людська і молитва дитини, вона неодмінно мусить бути почутою. Скільки є учасників хору і яка вікова категорія? Ой, у нас вікова категорія від першого класу і аж до 11 класу. Минулого року в нас було більше, тому що в школі було випускників трошки більше. Зараз вони вже закінчили навчання в школі, вже вчаться в вищих навчальних закладах України. І тих дітей вже стало менше. Було минулого року близько 40. Зараз є 24, якщо я не помиляюся. Кажу, тому що вони відійшли. Хтось сьогодні ще поїхав по своїх справах, десь хтось ще поїхав ще відпочивати. А ті, що залишилися у селі, кажу, вони збираємося два рази на тиждень, вівторок, четвер, на репетиції, і ми вчимося, вдосконалюємося. Бо, знаєте, навіть коли ця молодь співає святу літургію в неділю в храмі, а вони не завжди співають, то така буває такий, як сюрприз для старшого нашого покоління, коли вони співають святу літургію, то храм є наповнений людьми. І навіть на вулиці стоять, які приходять, щоб слухати у тих дітей той дитячий спів, каже, який дійсно об'єднує нашу громаду. Чи були якісь проблеми з організацією хору? Ну, проблем таких не було. Я навпаки бачив підтримку навіть самих батьків. Знаєте, бо ось ті діти, вони приходять до храму, тому що їх привели десь батьки ще раніше. Вони, ті батьки, заклали це зерно
у вигляді дитини у той правильний ґрунт. Мені, як священнику, як настоятелю цього храму, який опікується ось цим селом, потрібно тільки ось цей повсякденний бур'ян виривати біля тих дітей, щоб ось ця біда, ті всі, як всякі життєві труднощі, їх не торкалися. А якщо торкнулися, то допомогти їм вирішити ті чи інші певні питання життя, навчити просто їх жити по-людськи. Бути християнином і бути просто доброю людиною в житті. Які проблеми виникають з організацією хору? Чи є така проблема, що діти не ходять? У нас таких проблем немає. У нас діти всі організовані, ми всі дружні, ми один одного підтримуємо завжди. Не було таких репетицій, щоб в нас там дуже багато когось не було. Ну, буває, там, можливо, через хворобу якісь є певні причини чи ще щось. А щоб так, щоб не відвідували, у нас такого немає. У нас всі дуже дружні, ми разом весь час. Ви виконуєте тільки церковні пісні, чи, можливо, ще є інакші жанри? Ну, поки ми виконуємо тільки церковні, так як ми співаємо і молебні, і акафіст, також ми вивчаємо вечірнє богослуження, святу літургію. Також у нас звучав такий гарний твір «Агіос», це в перекладі з грецької мови «Святий Боже». Також ми готуємось, у нас буде дуже гарна подія, храмовий праздник, і ми готуємося до архієрейської служби. Ми виконуємо твір «Агіос», це в перекладі з грецької мови «Святий Боже», і виконуємо «Отче наш» Микола Леонтовича. Хочу вам сказати, що ми не тільки співаємо церковні пісні, не тільки служби, але ми організовуємо табір дитячий, де діти можуть собі спокійно віддихнути, християнсько навчитися. Також у нас є футбольна команда, яка заявлена у ДЮФЛ Золочівщини, яка займає друге місце і впевнена до перемоги. Також у нас ще є волонтерський рух, де наші люди йдуть до перемоги також і впевнено йдуть до перемоги. Слава Україні! Що тобі найбільше подобається у хорі? В нашому хорі мені найбільше подобається те, що ми є як одне ціле, як єдина сім'я. Ми є дуже дружніми, ми завжди приходимо на репетиції, завжди як друзі, як одна єдина велика суцільна сім'я. Ми завжди вирішуємо всі наші проблеми разом, завжди є один круг. Чому саме така назва хору «Благовіст»? Від святого слова «благовіст», «благовість». Коли був заснований хор, то скільки вже років? 24 серпня, і нашому хору вже 2 роки. Скоро буде. Також, окрім співу, ми з нашим хором їздимо в поїздки. От недавно ми відвідували Гавареччину. Ми там робили глечики з глини. Ще хочу сказати, що коли наш хор заснувався, наша перша свята літургія відбулася на Святій Горі. І так як це вже стало традицією, першу річницю ми також співали службу на Святій Горі, і також через місяць у нас буде вже 2-га річниця, тому запрошую всіх, хто має бажання, 25 серпня на Святій Горі ми теж будемо святкувати свою 2-го річницю нашого молодіжного хору «Благовіст». Запрошуємо всю малечу,
Молодь нашу з початку місяця серпня ми розпочинаємо вже вдруге. Ми будемо організовувати християнський табір у нашому селі, де минулого року, пам'ятаю, в другий день, коли вже діти зібралися, було понад 70 дітей у нашому християнському таборі. Того року ми так само очікуємо багато дітей і запрошую усіх долучитися, бо не тільки спортивними такими заняттями ми проводимо разом з дітьми, з молоддю, але й тим більше, що і християнські такі катехетичні уроки, кажемо, ми молимося і впізнаємо, вивчаємо Біблію, де діти духовно і фізично розвиваються. Кажу, впізнають більше і роблять той світ таким більше цікавішим. Надіємося, що цього року в нас так само вдасться, так як було минулого року. Всім дякую вам. Слава Ісусу Христу!